Світ дитинства є яскравим і світлим місцем. В ньому дитина себе проявляє різними кольорами. Кольори ж можна порівняти з талантами, адже кожен по-своєму унікальний і неповторний. З різнобарв'ям коростенських талантів ми вас познайомимо в новій програмі «Райдуга дитячих талантів». Майбутні успішні художники, артисти, футболісти, я впевнена, зростають саме в центрі розвитку дитини номер 17. Ви запитаєте, чому я так вважаю? От зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Привіт, мене звати Лєва. Мені 5 років. Я люблю займатися грибочки робити, з паперу робити мамі подарки, для крижечки вирізати, парочки ще вмію вирізати. Я люблю мамі дарувати папірні кризечки, вирізати сонечко, робити дерева, квіточки. Мені дуже ця робота подобається. Я Ілюша, мені 5 років. Я люблю грати в футбол. Мої футболісти Нікіта і Павлік. Я хочу бути схожим на Андрія Сершинського. Я хочу бути схожим на Андрія Сершинського. Привіт, мене звати Маргарита, мені 5 років. Я люблю малювати дерева, листочки, грушки. Я дарую свої роботи бабусі, матусі. Я люблю свій садочок Казка. Мене зовут Ліза, я люблю любити з пластиліну. Я хочу вам зараз показати, як я люблю з пластиліну. Кому ти дарувала роботи? Мамі, папі, Каті, Ілюші, батьку, дідусі Ділова, а Каті Ташку. А Ілюші я любила з пластиліну квіточки ясні. Мене звати Діана. Привіт. Мені 4 очки. Я хожу в казочку. Я люблю фішки. Казочки і потішки. Я звучала. Мені 4 очки. Ми зараз вам показуємо потішку. Кічо, кічо, де боя? Що ти є? Що ти пиє? Я на річці була, там водичку пила, а що їла, не скажу, тільки хвостик покажу. Мяу! Я все коли співаю у бабусі вдома у себе і у музичному залі. Ну давай заспівам, чи ти без музики не можеш? Так, подумай. Подумай. У мене є сує кекс, і я завжди з ним.
Як же добре в дитинстві. У наших героїв програми все ще попереду, тож ми бажаємо їм успіхів на творчому шляху, а я вирушаю на пошуки інших талановитих хлопчиків та дівчаток. Ледь не забула, не пропустіть наш наступний випуск, він буде не менш цікавим.